Куби намагаються уникнути кримінальної відповідальності посадова особа Федорук, Олексюк, інші, кому буде пред'явлено підозри. Хочу стверджувально сказати наступну річ. Я, як міський голова, як фізична особа, посадовці, які працювали і працюють нині в органі місцевого самоврядування, вся територіальна громада максимально зацікавлені в судовому розгляді даного накрученого питання. І поясню, чому це ми хочемо зробити. Тому що постійна, вже більше 20 років, спекуляція, що Буча є ліс першої категорії, а відтак за межами Бучі, вона просто в подальшому неприпустима. І ми підтвердження цього звернулися до Ірпінського міського суду, про що пан Шаправський говорив уже тут, але прокуратура вперше в історії вилучила можливість і справу, і право взагалі органу місцевого самоврядування посадових осіб на дослідження в суді. Де ж тоді шукати правду? В слідчому управлінні ГПУ, яке практично в пасьянс розкладує, чи в суді все-таки? Я думаю, що результатом сьогоднішнього віче має бути обов'язкова вимога щодо судового розгляду даного питання, відкритого, прозорого. Бо те, що відбувається в Печерському суді, я вас проінформую, телебачення ЗАС, навіть те, яке хоче висвітлювати, знімає фізична особа на відео, на телефон, теж заборона. Тобто закритий режим відбувається, замість того, аби публічно, бо справа набрала резонансного масштабу. Слідчий прокуратури говорить про те, що він турбується за мої персональні дані. Я говорю після заяв генерального прокурора, активістів, інших, я щороку здаю декларацію, мої персональні дані всі відомі всім, де я живу, що я роблю, як я дихаю, і звідки встаю, як стою і як лягаю. Чи не так? То якщо ти дбаєш за мої персональні дані, а я даю згоду на їх оприлюднення, то хай засоби масової інформації висвітлюють подію, як відбувається не суд, а фактично судилище. Я не хочу повторюватися, але ми з вами розуміємо, як може суддя Печерського суду, якого тримають за штані, приймати інше рішення, аніж те, яке він як по накатані, як по рахівниці, знаєте, приймає і подає, наче це іменем закону і народу України. Так не має бути. Тож, звертаючись до вас, я звертаюся до генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценко. Шановний Юрію Віталійовичу, Бучанський міський голова і посадові особи Бучанської міської ради готові доводити слідству, готові доводити в судах свою позицію, правоту і право на захист, дайте можливість зробити. Поверніть матеріали, які вилучили із судового провадження Ірпінського міського суду, і відкритій публічній площині під час судового засідання ми доведемо, що Буча не є за межами Бучі, як трактує в обвинувальному вироку ваш слідчий прокурор. І коли йому показуєш проекти формування території, показуєш, що земельні ділянки, які люди мають у власності, проходили державні землепорядні експертизи, ігнорується зовсім. То врешті-решт, я думаю, що не тільки телебачення, преса, а й політики, які є в нашій державі, і опозиційні партії, і провладні, тому що переважна більшість людей є мислячих, тверезо мислячих, а не заангажовані такі, як пані Червакова. Тому що пані Червакова та сама після ефірного ось того всього шквалу, який був зроблений з обшуками, в себе на сторінці Фейсбуку пише телеканалам, шеф-редакторам телеканалів: «Мої хороші цыпочки, ідіть до мене, до мамочки». Ви розумієте, до якого цинізму доходить? І це перший заступник голови Комітету Верховної Ради свободи слова. Тобто йде спланована фактично акція. Я поясню, чому. Тому що Буча, одна із перших, почала і процес об'єднання територіальних громад. І знову ж таки ті самі Червакова, Іонова починають ставити питання, що Ворзель не можна до Бучі. Хто вирішив, якщо громада Ворзеля вирішила і інші не заперечують, села, селище і місто? Закон є про добровільне об'єднання територіальних громад. Пройшли всі процедури. І тут обласна державна адміністрація знову, як той примудрий піскар,
Лів Рівазович Пархаладзе посиланням на думку народних депутатів починає гальмувати процес. Так і не подав до ЦВК про призначення перших виборів. 2 роки. Обласна рада приймає рішення, зобов'язує адміністрацію вчиняти певні дії. Я думаю, що з призначенням нового голови обласної державної адміністрації, який на конкурсних засадах переміг, відповідно до указу президента, все-таки буде поставлена крапка в цих питаннях, а не постійні феодальні такі спекуляції, що той населений пункт може бути в об'єднанні, той ні. До чого це я все веду, шановна громада? Якщо ви думаєте, що процеси відбуваються самі по собі, то ви глибоко помиляєтеся. Люди, які здатні аналізувати, згадуючи навіть Мукачево на Закарпатті, там ж не голови боролися між собою, технологічні речі працювали, відпрацьовували. І останні події хоча б на Чернігівщині, де працювали або інформаційний ресурс, або гречкоресурс, кандидати йшли. Так чи ні? Вони дивилися, що український народ, виборець, приймає більше в цих умовах. Тож в даному випадку я прошу вас і закликаю думати, не піддаватися емоціям і пам'ятати, що тільки виборюючи своє людське законне право на самоврядування, ми збережемо наше місто, ми збережемо майбутнє нашої територіальної громади. Я щиро дякую кожному з вас за активну громадянську позицію. Так було в минулому, так є нині, так буде в майбутньому. Слава бученцям і слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Анатолію!